серпні місяці органами ДСНС було пред'явлено до адміністративного окружного суду 5 позовів до наших навчальних закладів з вимогами про зупинення функціонування цих закладів. Це, зокрема, школа номер 17, це Махачкалінська 7, номер 22 на вулиці Махачкалінська 4, номер 71 Паустовського 18А, ліцей Ланжеродівський проспект Гагаріна 6 та школа 77 на Транспортній 12. Протягом місяця додатково також були пред'явлені нові позови до інших навчальних закладів з вимогою про зупинення їх функціонування. Підставою для таких вимог стали матеріали перевірок, які встановили певні недоліки у забезпеченні пожежної безпеки у цих навчальних закладах. Якщо проаналізувати ці виявлені недоліки, слід зазначити наступне. Вони дійсно є і вони мають бути усунуті, але характер цих недоліків не дозволяє дійти висновку, що школи мають бути саме закриті. Проводиться на сьогоднішній день робота щодо усунення цих недоліків, але обурює те, що позови, які пред'явлені саме до навчальних закладів, вони містять вимоги щодо заборони їх функціонування з вимогою закрити. Поряд з цим у місті функціонують торгові центри, з приводу яких одеський міський голова безпосередньо звертався до органів ДСНС з проханням провести перевірку та вжити заходів щодо усунення тих недоліків забезпечення пожежної безпеки, які є, тим більше, що певні торгові центри взагалі функціонують без наявності відповідного дозволу. Це торговий центр на площі Грецький 1, з яким вже багато років Одеська міська рада знаходиться у судовій площині. Ми дійсно проводимо позивну роботу щодо приведення у відповідність до законодавства функціонування цього центру. Поряд з цим, на жаль, такі звернення залишаються нерозглянутими. Тобто навіть не проводиться перевірка, а надається відповідь про те, що торговий центр не допускає до проведення перевірки, чи якісь там інші підстави, які унеможливлюють проведення перевірки. А навчальні заклади, які відкриті для проведення перевірки, і які якісь мають недоліки щодо забезпечення пожежної безпеки, вони мають намір закрити, і це вже понад близько 10 таких навчальних закладів.